з наступаючим святом вам, успіхів вам, кохання. Молодіжний парламент надалі буде проводити подібні акції, щоб ми всі були згуртовані, щоб ми вітали одне одного. Бо тільки разом ми сила, тільки разом ми щастя і можемо принести радість цьому нашому місту. Тому ще раз всіх зі святом, дякую всім за підтримку. Ура! Ну, короче.